Віра Михайлівна згадує події ранку 13 жовтня 2007 року із жахом в очах. Каже, від трагедії на вулиці Мандриківській уберіг сам Господь. Тоді жінка вранці поїхала на дачу, а коли наступного дня повернулася назад, застала свій будинок у руїнах. Піднімаю очі. Мій дім, третій, під'їзд на полу. А я ж прориваюся на Мандриківського. Бабушка, бабушка, йдите в клуб Приватбанка. Тут я говорю, там мене ж там мій дім, це саме. Ідіть, ідіть. Обращайте в школу. Приходжу в школу, а тут вже всі мої сусіди. Я обнімаю своїх сусідів в шостому етажі. Говорю, Віточка, Роман. Від трагедії на Мандриківській 127 минуло вже 13 років. Саме тут стався вибух побутового газу. Він повністю зруйнував третій під'їзд і перекриття будинку. Знищив 40 квартир. Трагедія забрала життя 23 людей. Наймолодшій жертві було всього 6 років. Рятувальник Сергій Коваль згадує, картина була моторошною навіть для надзвичайника. Лежали люди, погибші. Роздавлені плітами, розбросані були речі, в сусідніх домах повилітали стекла. Діти буквально в буквальному сенсі стояли на оторваних шибках від окон. Їх прямо двох-трьохлітні діти знімали прямо оттуда з лестниці. Екіпажі, які працювали на лестницях, не спускалися. Лестниці передвигались прямо з людьми. Йшли в нарушення нормативних наших документів, даби ускорити час спасіння людей. На місці трагедії збудували храм. Щороку 13 жовтня сюди на панихиду приходять ті, хто вижив. Колишні сусіди, родичі та друзі. Вшанувати пам'ять рідних та близьких. Пані Тетяна 13 років тому втратила свого племінника. Руслану Бірюкову було лише 10 років. І от пройшло 13 років, але ви знаєте, душа ноет и так же тяжело, как в тот день. Несмотря на то, что столько лет прошло, очень тяжело. Наверное, души погибших людей, которые в тот момент погибли, вот прилетают сюда. И очень тяжело на душе. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.